Акуратно, там теж розтяжка. Быстрее, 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 сходим. Обійти міни, не потрапити під розтяжку, витягти пораненого з поля бою. Такі завдання виконували діти. Усе в рамках квестів, присвячених патріотичному вихованню. Треба було застосовувати і фізичну силу, і спритність, і отримані у таборі навички. Ми повинні передати нашим дітям как бы гордость за свою собственную страну. То есть никакой военщины, я не хотел бы, чтобы по этому поводу были определенного рода спекуляции. Все это будет преподноситься в игровой форме, чтобы детям было в первую очередь интересно. У таборі з дітьми працюють волонтери, демобілізовані бійці добровольчої армії. Вони вчать їх, як діяти у надзвичайних ситуаціях та надавати першу медичну допомогу. Кажуть, дітям потрібно мати хоча б елементарні навички виживання. Тобто розказуємо про оказання жгута, турнікету наложення, і як правильно не панікувати, як правильно спілкуватися з людьми, щоб позвати на допомогу і так далі. З тим, що такі завдання потрібні, погодилися й гості, які завітали в табір. Вважають, що подібні заходи допомагають дітям вирости свідомими громадянами. А оскільки все відбувається в ігровій формі, отримана інформація ще й легко засвоюється. Національно-патріотичне, військово-патріотичне виховання дуже і дуже є важливим. І КП «Патріот», і ваше комунальне дніпровське підприємство, яке цим займається, бачу, що робиться доволі ефективно. Діти задоволені, дружні, веселі. От так воно і має все відбуватися. Діти квестами задоволені, адже можна і побігати, і пострибати, і за свою команду повболівати. Однак, чи розуміють вони, що це не лише веселе змагання? У будь-якому разі завдання прийшлися їм до смаку. Я зі своєю командою зрівнююся з третім отрядом. А що ви робите? Які у вас тут квести? Які завдання? Ну, ми стріляємо з лука, тягнемо канат. Тут дуже багато нового і, не знаю, дуже цікаво. Тобто тобі подобається? Так, да, мені дуже подобається. По всьому табору підготували низку завдань та 5 локацій. Інструктори слідкують за технікою безпеки і пояснюють, що саме потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Поки хтось із учасників тільки готується перейняти естафету, інші вже випробували себе. Мінне поле, полоса препятствий, метання цілі на дальність. А ти вже брав участь у якомусь квесті? Метал гранати. Два рази на дальності, один раз на меткість. Діти Дніпра став першим табором міста, де провели такі квести. Однак організатори наголошують, подібні заходи, розраховані на патріотичне виховання підростаючого покоління, тепер будуть проводити і в інших муніципальних таборах. Марія Курач, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.